Маневрені, швидкі та прохідні. Евакуаційно-вантажні багі збирають черкаські автомайстри для військових. Коштами на запчастини допомагають волонтери. Наразі є потреба у двох таких автівках. Вартість однієї – понад 122 тисячі гривень. У чому особливість техніки, дізнавалася наша команда. Обкатується нова модель – мангуста, пікап, багі-пікап. Це черкаський варіант багі «Мангуст». Із початком повномасштабного вторгнення він став популярним серед військових за простоту експлуатації та багатофункціональність. Швидке та маневрене авто використовують, зокрема, для доставки вантажу і евакуації поранених. Для збірки техніки підходять запчастини радянських авто. Відповідно, вона легка в ремонті і доступні досить запчастини. Відповідно, і вартість обслуговування недорога – це перша перевага над багатьма іншими моделями. А друга перевага – те, що вони досить компактні. Це машина не для асфальту, не для швидкості. Це машина саме для ґрунтових, таких непрохідних для звичайних машин доріг. Військові кажуть, черкаськими мангустами можна швидше дістатися на нуль. Вони прохідні найскладнішим бездоріжжям. І ще одна перевага цієї моделі – нею можна вивозити поранених, додає волонтер. У неї є кузов, який може використовуватись за призначенням саме як вантажний. І він також є евакуаційний, тому що при задній відкинутій ляді в кузов лягає двоє нож для евакуації поранених. В один батальйон, яким опікується волонтер, потрібно 6 таких багі. Часу і коштів на збірку стількох автівок бракує, тому просять долучитися небайдужих. Якщо встигнуть зібрати достатню суму, до Нового року планують зібрати ще 2 такі моделі. Замість того, щоб зробити там одну багі, умовно кажучи, за 10 тисяч доларів на базі іномарки, ця робиться там за 3-4 тисячі доларів, тому що дешевше, а відповідно ми їх більше можемо зробити. Ми плануємо, окрім цієї машини, яка вже зроблена, і ми на днях її відженемо, трошки погода нам завадила, на днях відженемо її вже на передову до хлопців. Ми до Нового року хотіли б зробити ще мінімум 2. Автівки передадуть на східний напрямок. Допомогти зібрати необхідну суму на евакуаційні багі зможе кожен. Посилання на карту Монобанка можна знайти на сторінці волонтера В'ячеслава Скічка та благодійної організації «Наш батальйон» у Фейсбук. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».